43 медалі на юніорському молодіжному чемпіонаті Європи з важкої атлетики завоювала українська збірна. Змагання відбулись у Бухаресті, де наша збірна продемонструвала гідний результат. Україну на міжнародній арені представляло 32 спортсмени. Змагання чемпіонату Європи серед молоді до 23 років і серед юнаків до 20 років. Команда України серед молоді до 23 років зайняла перше місце на чемпіонаті Європи, а серед юнаків зайняла 6 місце. За сумою, українська збірна виборола 11 золотих, 15 срібних та 17 бронзових медалей. 43 нагороди загалом серед молоді та юніорів. Також важливий вклад зробили і хмельничани, які теж додали свої нагороди до національної скарбниці. Вихованці з міста Хмельницького зайняли, Ломачинська Ангеліна зайняла 2 місце, це серед молоді своєї категорії. Марущак Аліна зайняла 2 місце серед молоді. А Бужук Андрій зайняв в ривку 1 місце, в толчку 3 і в сумі 3 місце серед юнаків. Андрій Бужук – перспективний спортсмен, виступає у ваговій категорії до 96 кілограмів. На чемпіонаті Європи загалом осилив 353 кілограми. Спочатку виграв ривок з вагою 163 кілограми, проте у поштовху зафіксував 190. Як результат – 5 місце. Але за сумою опинився на 3-й позиції. У мене мало досвіду на таких змаганнях, очікувалося більше. Я готувався, на тренуваннях піднімав більше. Хвилювання було чуть-чуть. Міг би більше підняти, я програв всього лише першого місця на 2 кілограми, а другому на кілограм. Чуть-чуть такого опиту не вистачає. Один з невід'ємних атрибутів спортивної підготовки та хорошого результату – це інвентар та місце для тренувань. А найголовніше – це бажання, якого в Андрія разом з тренером вдосталь. У спортивних комплексах «Епіцентр», на базі яких тренується велика кількість титулованих спортсменів, є всі умови та можливості для чудового результату. Велике дякуємо це президенту нашої федерації Олександру Володимировичу Герезі, Галині Федорівні, також віце-президенту Івану Андрійовичу Чорноногу за те, що за підготовку, за розуміння, за все, що вони за ці чудові умови, що вони зробили для важкоатлетів. Чемпіонат Європи вже позаду, отож спортсмен з тренером визначились, над чим потрібно працювати більше, аби на наступних стартах показати ще кращий результат. Будемо підтягувати трохи вправи, щоб на слідуючий, це буде чемпіонат світу в Єгипті, це в березні місяці, думаємо, що повинен бути в призах або вигравати, надіємося на це. Зараз з тренерами ми більше будемо працювати над такою вправою, як називається поштовх. У нас будуть наполегливі тренування. Якщо ми зараз, наприклад, 3 рази в тиждень толкали, то будемо толкати 4 рази і ще після тренування на техніку будемо працювати. Наступні змагання у спортсменів – це чемпіонат світу, до яких вони починають готуватися вже сьогодні. Про наступні результати будемо повідомляти і вам.